Сьогодні для мене особливий день, так як мій син працював учителем. Учительську справу син Галини з Теофіполя змінив на військову на початку повномасштабного російського вторгнення. Добровольцям, розповіла, пішов захищати Україну. Із квітня минулого року його вважають безвісти зниклим. Сьогодні Галина прийшла на акцію «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Надіємося, що ми розшукаємо своїх дітей, що моя дитина знайдеться, що може, напевне, в полоні. І моя душа чує, що моя дитина живає. Понад рік і три місяці перебуває в російському полоні чоловік Вікторій з Маріуполя. Це найсміливіша людина в світі, а також він воєнний, він боронив Маріуполь, Азовсталь. Ми чекаємо його, намагаємось привернути увагу, щоб всі організації звертали на це увагу, щоб вони зробили все можливе для їхніх повернення. Там не тільки мій чоловік, там всі друзі його. Акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому організовують щоп'ятниці від 19 серпня минулого року. Зі слів її постійної учасниці Наталії, таких акцій у місті відбулося понад 60. Цього тижня не так багато людей, і ми сподіваємося, що все-таки не так багато родин втрачають своїх героїв і чекають. Але з іншої сторони, всієї інформації нам невідомо, і ми ж стоїмо за кожного. Бодай один буде в полоні, ми все рівно будемо виходити, ми дали собі таку обіцянку. Наступна акція «Поверніть героїв додому», зі слів Наталії, запланована в Хмельницькому 8 вересня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.